Вітаю підписників та гостів каналу «Підгаєцькі коні». От, я, моє нове придбання, кобила Ізабела, 4 роки, торійка, кобила жеребна по Султанові, сину Харі, на липень з вушам, кобила 1,63 на лінійку, об'єм 2,10. Кобила заїжджена в парі, декілька разів вже була запрігана в одноконці. Кобила розумна. От, декілька днів тільки в нас. Забрали її з ферми. Бистра кобила. Кобила бистра. Не є повільна. І вела. В хліві спокійна. О, бела, трррр. Не махайте, тату. Не знаю, на шнурків'я. Їбелусь. Йо, Ізабела. Оу. Не хоче бігати по колу. І на сонці грає золотим. Треба запрягати. Немає, як запрягати. Зараз її запряжемо у віз. Ось диви, ну встаньте, встаньте. Як сонце б'є, не знаю, чи буде на камеру, та тут я бачу на телефоні, що золота кобила. Голден. Кобила має зад широкий. В хліві спокійна. До коней. Така от кобилка. Кого цікавить можливий продаж. Гоу, Ізабела, гоу. Гоу. Не бійся, що ти боїшся? Свій номер залишив в телефоні. Ціна кобили не менше $1000 не віддам. Кого цікавить, телефонуйте. Якось домовимося. От така от наша красуня. Якби дуже хотіли люди, могли би її під сідло її заїздити, вчити її. Вона би, думаю, йшла під сідлом, би пасувало їй. Хто би мав терпіння, час, можна її вчити сміло. Кобила по таких торійцях от ось такої масті. Мама, тато були солові. Ізабеловий колір, так? Трошки грязна, але то таке. Наш чи не була запрягана? Чи не вміється добре запрягати? Декілька разів запрягали, але саму ще не запрягали часто. 2 чи 3 рази була запрягана сама. Поєдинок. Зараз включимося, як запряжали. Ось вже запрягли Ізабелу. О, Ізабела, пома. Не подобається і китися. Тасик немало. Мішаю по тасик, гай. Кобила і ногу порядно має під собою.
виїхали вже на дорогу. Вила йде. Тебі все не подобається. Молоде. Пару разів тільки запрігала до поєдинку. Цілу зиму не була запрігана. Цілу зиму не була запрігана. Важкої роботи не робила. Але йде гарно, гонорово. Зараз штурмуємо гору. Зараз тато каже, йдемо на шторм горба. Трохи болото. Горбик там тільки прикрий. Ай, біла га. Ай, біла га. Помали, тербіла. Помали, біла, помали. Помали, біла, помали. Ай, біла га. Ай, мама га. Віста, мари. Віста, мама, віста. Vista, bella vista. Oh, bella, oh. Trrr. Trrr, bella, oh. Trrr. Trrr. Sì, ne sai. Trrr. Oh, bella, oh. Oh, bella, oh. Oh, mamma, oh. Oh. Передихни. Переведи подих. Лесо вже намотало. Трррр, біла, гоу! Трррр! Трррр! Гоу! Трррр! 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 Трррр, біла, трррр! Тут прикрий подйом. У болоті. Гоу, гоу! Трррр! Трррр, біла, трррр! Бела, трррр, стій, трррр, ай, ма, ма, трррр, гоу, трррр, бела, бела, якщо кобила тягнути, тягне гонорово, не, привчена до роботи, але хоче. Та запрягати з сокальської до пари. Возити тиждень-два гної. І привчиться, що ні? Трррр, губила! Трррр, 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 стій, трррр. О, трррр, ще не знаю команду, трррр. Молоде, тільки би вперед йшла. Як сонечко гарно світить, на неї лягає. Ну, йдемо, сама рушає. Йдемо. А слизько під ногами се ховзає, але хоче. Бела, іти. Хоче, чого не хоче? Хоче. На не стих, що не хоче. Бела, хоче. Люві спокійна, до других коней спокійна. Кобила донедавна була в оборі. Ходила з другими кіньми. Віста, малешка, віста. Така бела. Що це збирає? Вечірком прийдемося. На возі помірна кобила. Але більше напрямок має до тих швидких. Ой, переробила, каже, іде, як купила. Ось молодий, не навчено. За всі вік, 4 роки, може була день у день місяць запрігана. Щоб скласти всі рязи, скільки вона була запрігана. Бо
Той день, коли ми другий раз запряли, вона не була сама. Най докаже хтось, що вона була запрягана. Редко ж у нас як крути ту ось, бачиш. Не знає траєкторію тримати рівно. Від дещо до дещо йде. Є біла. Є біла. Не пускається в голову. Ай, крок май гард. Все крути трошечки, бо не знає. Але хоче. Повертати знає. Ще назад не знає добре. З горба не дуже тримає. І не знає команду тир. Ще не знає. Вона любить тільки вперед. Основну команду, який кінь засвоює, тир вона ще не засвоїла. Гайка. Бо кажуть, що кінь не дає, не міняє один тир за 10 віста. Вона бідна ще не знає, що то означає. Гайка. А от тут буде слизько. Тут буде тяжко біла. Так, бо вже у нас в буті. Віста. Він сам ще сніг перекурений. Подивимось, як вона по снізі трохи ноги помиє. Ми її з татом пробували чесати. Скільки могли, стільки вичесали. А решта не хочу відпадати. Кожен день. Отак. Я би показав, як я тут кидаю болото колеса. Ой, і другий, і задній. Але не крутяться. Йозом ідуть. Задній пробуксовує. Чи зараз тут такий сніг. Ого, тут тато досить надуло. По плюс 15-17 день, а сніг. Нема плюс 17, як ще не було. Обіла, віддихни. Віддихни. Диви, як я намотала на колеса. Ну, а тепер колеса в сніжку. Ай, біла. Машину в'їхав сюди, гай. Яка нева. Трактор спеціально. Гайта біла. Віста, бо тут хтось посіяв, віста. Тяжко. Віст. От, вже виїхав на асфальт з болота. Кобилка йде. Кобила в болоті, віз в болоті. От моя красуня. О, Ізабелка, о, Бела. От така ось кобила. Кого цікавить, можете дзвонити, я ціну озвучував. Всім дякую за відео, підписуйтеся на канал. Завтра постараємося вам зняти нашого гуліпана. Ставте лайки, коментуйте. Всім хорошого!